Нафтогаз відмовляється безкоштовно встановлювати українцям газові лічильники. Мовляв, у компанії немає грошей. І це попри звіт самих керівників НАКу про рекордні надприбутки. Через монополію Нафтогазу на ринку завершити встановлення приладів обліку вчасно не можуть і регіональні газорозподільчі оператори. У ситуацію розбирався Даніїл Снісар. Майже 3 мільярди гривень. У таку суму НАК «Нафтогаз» оцінив свої послуги з начебто безкоштовного встановлення приладів обліку спожитого газу. Цю суму керівники НАКу вимагають виділити із бюджету. Експерти кажуть, газовики не хочуть втрачати свої захмарні премії та отримані за рахунок споживачів мільйонні прибутки. В контексті фінплану «Нафтогазу» і тої рекордної виручки, яку вони збирають останні роки, «Нафтогаз» може забезпечити такого роду мероприятия. Там є гроші. Якщо говорити о розпредкомпаніях, то, очевидно, при текущому тарифі на розподілення газу, там денег нет. Нині встановленням газових лічильників у регіонах займаються облгази. До 2021 року мають замінити усі загальнобудинкові лічильники на індивідуальні квартирні. Цього вимагає закон. А от яким коштом газорозподільчі оператори мають це робити, чиновники чітко не визначили. За даними різних газорозподільних підприємств, у когось залишилося встановити лише 3% лічильників, у когось 25%. У когось, наприклад, там охоплено більше будинковим обліком і визначити, наприклад, доцільність там встановлення індивідуальних, чи готові встановити, за який кошт це буде здійснюватися коштом газорозподільного підприємства. Тобто це купа питань, це більше схоже на якісь декларації. Зі сторони операторів ГРМ облгазов, я маю сказати, що все, що стосується установки счетчиків, звісно, ми знаходимо це абсолютно нормальним, цивілізованим путем рішення. Ми вважаємо, що в кожній квартирі має стояти счетчик, і ми готові це робити, і все время робимо, але в рамках того фінансування, яке у нас є. Газовики вважають, що додаткових витрат із держбюджету, як і ймовірного збільшення вартості газу для населення, можна уникнути. Достатньо демонополізувати сам тариф. Адже зараз 90% від суми, сплаченої українцями за використання природного газу, отримує саме НАК «Нафтогаз». Ми аналізували ціну на природний газ, який сплачує населення в листопаді 2013 року і в листопаді 2018 року. Так от, в 2013 році один куб газу коштував 78 копійок, і доля розподілу оператора ГРМ складала 37% ціні. Тобто третина. Це класичний європейський варіант. Нині ж регіональні оператори можуть використовувати лише 8% від суми тарифу. З них 1% – виручки. Решта – технологічні витрати, зарплати працівникам і, власне, встановлення індивідуальних приладів обліку. Если будет сохраняться такая же динамика выделения средств на эти цели, то это, понятно, тоже порядка 10 лет нам нужно будет закрывать данный вопрос. Ну или необходимо пересматривать регулятор тариф для того, чтобы увеличивать данную статью. Нарікають газовики і на занижені норми споживання газу, які нещодавно вдруге затвердив Кабмін. З майже 10 кубів скоротили до 3,29 на людину, тобто втричі. Хоча за висновками профільних відомств та підрахунками операторів, фактичні показники значно вищі. В отопительний сезон такий розход газу складає 13 метрів кубічних. При використанні газу на плиту в неотоплюваний сезон 6 метрів кубічних. Невирішеним залишається і питання щодо зношених лічильників. Згідно із законом, їхня заміна – теж обов'язок газорозподільчих компаній. Однак діючий тариф враховує витрати на поточний ремонт приладів обліку лише на третину. Даніїл Снісар, Сергій Мясоїдов, подробиці, телеканал «Інтер».